Лещук сьомий день. Олег Лещук сьомий день участі. Челлендж бурпі. 30 бурпі, 30 днів. Виконую сьогодні 30 бурпі. Я Юрій Субботян. Виконую 60 бурпі. Сьогодні 16-й день. Давай! Давай скачи, док! Вирівнюйся, доктор! Зараз воно врепає. Олег, Олег робить цей. Олег, розгинайся, давай! Олег, 30. Я вже тобі скажу, так зайобуєшся. Різниця дуже велика. Як на мотор легше. У мене все рівно така дужка після. Це, думаю, нормально. Так, так. Воно просто виносить. Але зовсім інакше. Дуже раз просто все їх. У мене вдома нема де. У мене вся квартира 15 квадратів. У мене отакові ліжка проходить в коридор. Значить. На кухні. Як в гімнастику. Чоловік який там хаос сняв. Бо більше, значить, надо. Давай, ну ще було немає старішого, за Васильів інстаграм заведіть. Та не є, але якось через нього там можна виходити через свої збірки просто виходити, так? Ні, взагалі фішка, що в інстаграмі можна два аккаунта вести відправку. Можна вести і можна вести відправку, можна вести відправку. Інстаграм є фішка, що взагалі можна спільнити, можна просто вживати включати на збірки, можна вести відправку. Не знаю, скільки зробив.